Дорогие братья и сестры, зверните увагу. Достойный бойча, Святая Мать католицький костел просит посвятить пресвитера Андрея Зноска у біскупи. Маєте розпорядження апостольської столиці? Має. Прочитайте його. Францішек біскуп, слуга слугов Божих, милованому сину Андрею Зноска, який належав до духовенства, родинської доцеті Латинського брату, є довітель клопощам, парафії Божої милосердності в городі Віда, обраному допоможним біскупам, Пінської доцеті Латинського брату, задання рядом столиці Скордони, чи вітання благословення. Пан, який у своїй любові показав блукаючим світло правди, как усі, хто визнають себе християнами, могли вернуться на шлях миру и щиро им молились для того, что ему сприяет, послал в этот свет наступнику апостолов, как и они, як мага старанней, виконували обов'язок обвящення Євангелія. З уваги на тое, современный брат Антоний Тем'янка, біскупінський доцець Латинського брату, просив, як йому надати допоможний біскуп, який підтримав би його своєю допомогою і рухливістю і маючи у серці тривале добро Костьолу в Білорусі, ми охотно схиляємося до його просьби. Тому ми міркуємо в милованій сині, що чоловічої святарської здольності живе нашою надією, що в этой важной справе ты належно и верно, а именно в згоді з біскупом диоцезії, зможеш нести своє служення. Тому, поравившись дикастерією по справах біскупів і переручив під увагу міркування державного секретаріату, ми устанавливаємо тебе допоможним біскупам, Пінської доцеці Латинського брату, а надосово минуємо титулярним біскупом Скордонським, надаючи необхідні прави и складаючи на тебе відповідні обов'язки. Що дотичить твоего біскупського посвячення, то ти зможеш прийняти його від католицького біскупа, якого вибереш, в любом місці поза Римом, захованню лютерійських нормів. Але сперша необхідно, як ти дав визнання віри, до самоприсягу вірності нам і нашим наступникам на гэтым посаді. Нарешті, милований сине, вручаємо тебе і твоє служення, доступним Святейшей Панне Марии и обранника Святого Юзефа, да сам заикаем прочим, как ты научал Христовых верников, усім сердцем любить самотного Бога, ім'я якого любов, яку нам ясно виявив у втіловленні Христа, у правді Духа Святого, який заправди переменяє обличчя землі і світу, отримані всіми необхідними ласками, ти поносив эту любов у щоденне життя. Дадено в Римі, на Латерані, 19 липня, вот по 2024, 12 год нашего понтификата. Подписано Папа Францишек. Дякуємо Пану Богу. Так буде. Тут буде.